Благословений Бог наш завжди мені по все часи на віки вічні. Амінь. Духами праведних померлих, душу раба Твого спаси у покой, і зберези у блаженні житті у Тебе чоловіколюбця. У Твоїй місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душу раба Твого упокой, і нині повсякчас, і навіки вічні, амінь. Єдиночиста і непорочна діва, що Бога без хіба не породила, моли, щоб спаслася душа Його. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твої, молимо собі, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, царства небесного і відпущення гріхів Його у Христа, безсмертного царя і Бога нашого, просім, подай, Господи. Господеві, помолімся, Господи, помилуй. Боже, духів і всякої плоті Ти смерть подолав, і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував сам Господу покой душу померлого раба Твого, загиблого воїна Олега. У місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, звідки втекли болізнь, печаль і зітхання. Всяке прогрішення, вчинене ним, словом або ділом, або помислом, як благий і чоловіколюбець Бог, прости. Бо немає людини, що жила б і не згрішила б, ти бо єдиний без гріха, правда Твоя, правда вовіки, і слово Твоє істина. Бо Ти воскресіння і життя, і упокій померлого раба Твого, загиблого воїна Олега, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо із безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і добрим, і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Шановні друзі, ми проводимо в останню путь, в останній шлях нашого побратима. Багато хто з вас його знав. Для мене це взагалі було дуже дивне знайомство, тому що підійшов старшого віку чоловік, сивий, і сказав: «Ви там такий-то командир, я до вас прикомандірований, моє псевдо Ленін». Ну і не часто почуєш там в побратимів псевдо з наслідками назви, якого борешся все своє життя. Це було і весело з одного боку, і незвично, і смішно. Зараз це псевдо у нас, мабуть, буде завжди в житті асоціюватися не з вождем пролетаріату, а з нашим побратимом, який віддав життя за нашу ідею, за нашу державу, за нашу націю. Сьогодні так само похорон проважають в останню путь в місті Києві батька двох дітей, нашого побратима друга Шипа. І ще багато тіл неопізнаних, недоставлених додому, не забраних з рук ворогів, лежать на нашій землі, наших побратимів. Немає різниці, з якого підрозділу, де вони служили. Важливо, кому вони служили і за що вони боролися. А всі ці хлопці боролися за те, що їм не, за Україну. Якось від, мабуть, кількості полеглих побратимів, так Бог нас створив, що наша психіка, наші нерви якось притуплюються, нам боляче, але цей біль не так сприймається, як з першою втратою. У мене таке відчуття, що під якимось своєрідним наркозом це все проходить. Важливо не те, як ми зараз це сприймаємо, важливо те,
як ми в майбутньому будемо з цим жити. Тобто ми завжди повинні пам'ятати цих чоловіків. Для нас вони завжди хлопці, побратими, які пішли першими. На жаль, ми всі чудово усвідомлюємо, що ще дуже багато дорогих нам людей, багато борців піде в цій нерівній боротьбі. Єдине, що нас повинно підтримувати у такі хвилини, які зараз відбуваються, це віра в те, що наша справа правдива і в те, що ми переможемо. Увага, батальйон! Героям, загинувшим в боротьбі за Україну, тричі! Слава! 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 Ворогам України тричі! Смерть! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! До віддання останньої шани. Стояти струнко! За брата! Бойовий салют!